Так, доброго ранку вам. Вітаю в нашій ранковій студії. Отже, до нас долучили сьогодні Максим Стромило, заступник командира авіаційної ескадрилії, та Яна Датій, заступниця командира роти охорони. Доброго ранку. Сьогодні ми говоримо про День захисника України. І, мабуть, логічно було перше запитання, взагалі, хто такі захисники України? Тому що часто плутають, що захисник України – це чоловік. Але ми знаємо, лише, що захисники – так, це і жінки, так, і не лише, наскільки я знаю, з ваших поглядів. Хто ж такий він, захисник України? Можливо, хто такий захисник України для вас? Бо я так, в кожного є своя думка з цього приводу. Добре, я... Хто перший? Дивіться, ну, так сталося, що всі думають чомусь, що захисник України або там батьківщини – це повинен бути чоловік, військовослужбовець. Але це не зовсім так. На даний момент у нас є гендерна політика. І, скажімо так, це так, але є іще. Є у нас жінки-військовослужбовці, котрі саме виявляють бажання захищати нашу державу. Тому захисник, він є у кожного у нас в серці. Це не повинен бути навіть військовий, це може бути кожен громадянин України. І це, ну, повинна бути, як це сказати, правильно, даже не знаю, ну, змалку ще відчуття патріотизму, дитини, так, відчуття патріотизму, тобто, щоб людина думала так, як захисник. Захисник України – це лише фізично захищати, чи можна і… Ні, це, скоріш за все, це треба морально захищати, це треба бути, щоб у голові було це. Патріотом душі не тільки, да, патріот – це одягнув форму і все, ти патріот. Патріот або повинен вишиванку, бути, так? Ну так, так. Розумієте, для захисника України, навіть можна сказати, навіть та дитина, да, яка малює малюнки, пісні, дітки, які співають, там приїжджають, там, скажімо так, великі гурти, да, це всі також є патріоти. Вони працюють задля України, тому вони також є патріотами для суспільства. Так, ще я б хотів додати, що патріот – це не той, не та людина, яка просто взяла стяг наш і кричить щось. Треба щось робити. Для військового – це захищати, для якогось там менеджера – це працювати на благо нашої країни. І коли це буде праця самовіддана і, ну, достойна, це от буде патріот. Це саме головне. Так, головне це пояснювати правильно також і дітям, так, з маличку в школі, щоб розуміли, і взагалі самим людям також це усвідомлювати. І дякую за взагалі такі думки, тому що, думаю, зараз миколаївці також, можливо, задумались про це. Хтось то взагалі, мабуть, і зовсім з іншої сторони подивиться на це свято. Так. Розкажи трошки про себе. Так. Почали з головного, а тепер ще головніше, і будемо ближче з вами знайомитись. Так, чому ви саме вирішили вступити до лав Збройних сил України? Тож, я не знаю, вам всього 23 роки, знаєте, 24. Вітаю. Так, от розкажіть, будь ласка, чому ви вирішили? Ви знаєте, я вам скажу, що для мене це, мабуть, було покликання. Зараз моя робота – це дати, скажімо так, моя робота, да, – це для солдатів дати якесь… знання, да? Це і є для мене відповідальність. Тобто в мене є, ну, підчинення, да, скажімо, підпорядкованість, так. Тому я вважаю, що чому я пішла, так, ну, я ще після школи зрозуміла, що я хочу бути військовою. Я була... Як батьки сприйняли таке? Дуже, вони мене підтримали, тому що я вважаю, що батьки – це найголовніша тема для кожної людини, дитини, да. І коли батьки будуть говорити, та навіщо воно тобі потрібно, наприклад, да, то людина в собі замикається, вона не може показати те, що вона, на що вона, ну, здібна. Я вважаю, що жінки, ну, для мене, да, показати в армії, да, що я, як жінка, я повинна бути сильніша в 2 рази, ніж навіть чоловік, да, військовослужбовець. Для мене це є, да, вищою, скажімо так, нагородою,
Ось, і я вважаю, що це моє покликання. Я хотіла бути військовою, я ж говорю. Я закінчила викладач захисту вітчизни, тобто я вже хотіла бути військовою. Але потім доля так добре, що я попала в армію. Часто також кажуть, що не просто хоче, а можливо хтось мотивував на те, щоб стати військовим. Можливо, у вас хтось у родині? Ні, у мене в родині викладач... був брат, але він потім вже пішов в армію. Ось, я сама перша була, яка пішла вчитися, а потім вже при кафедрі в нас було 2 роки, де я закінчила, вже стала молодшим лейтенантом і потім пішла до армії. Дуже круто. А пане Максиме, розкажіть трошки про себе, тому що, якщо пам'ятаю, 21 рік ви вже служите, так? Так, я вже в Збройних Силах 21 рік, я, скажімо так, попав до лав Збройних Сил в 98-му році. Я з сім'ї військовослужбовця, мій батько був військовим льотчиком. Я теж хотів стати військовим льотчиком, це була моя мрія. Це, ну, понятно, що батько мій, він... для цього зробив все, щоб, ну, я... Щоб мрія здійснилася, так? Ну, не то, щоб мрія здійснилася, щоб я, скажімо так, полюбив цю професію, ще не будучи військовим. Але судьба, доля так склалася, що я не зміг стати льотчиком. Я закінчив Харківський інститут військово-повітряних сил за спеціальністю інженер-системотехнік. Озброєння військового. Так, і зараз в мене така наземна спеціальність. І, ну, навіть недавно десь я став заступником командира ескадрилі з морально-психологічного забезпечення, де я зараз працюю з льотним складом і допомагаю йому вирішити проблеми морально-психологічного забезпечення, і щоб вони виконували свої завдання, і все в них було в житті гарно. І взагалі дуже цікаво завжди дізнаватися, окрім того, що у людей є якась основна, можливо, і робота, і спеціальність, так, от ви військові. У кожного, можливо, якесь є своє захоплення також. Ми просто вже знаємо. Так, можливо, от розкажіть, чим ви ще любите займатися, можливо, чимось стимулюєте, мотивуєте людей, не тільки, наприклад, військова служба, а ще. Чи встигаєте поєднувати, власне, як це вас може підтримує? Так, я можу вам розповісти коротко, да, про головне, як говорять. Я з 3 років займаюся народними танцями. Ну, сама, скажімо так, сама навчилася, потім вже в університеті мені допомогли поставити голос. Тобто я українські, да, українські пісні, українські танці, да, вас за головне таке. Ось, ну, якби всі свята, ну, як можете, да, підтвердити, всі свята у нас, да, проходять, ми організовуємо, да, ці свята. Я завжди стараюся дати якусь частичку себе. Тобто це або пісня, або танець, або просто ведуча, да? Ну, тобто ось так. Так, щоб... А ви знаєте також, так, музикант, так? Так, я хотів би доповнити... На сьогодні такий дует, шкода, що не взяли інструмент з собою. Щоб глядачі розуміли, у нас є велика частина, у нас дуже багато людей, і кожне свято треба організувати. Це дуже великий процес, дуже складно це зробити. Тому ми от з Яною, так, ну, ще є багато людей, котрі нам допомагають організовувати концерти і якісь вистави. Там, на 8 березня, наприклад, для жінок ми робили концерт. Дуже цікаво, дуже гарно, для жінок, да, представити. Військовослужбовців. Так. Ось. А взагалі моє захоплення, я з 14 років займаюся музикою, ну, без музичної освіти. Це моє хобі, у мене є рок-гурт, який називається «Максимум». Угу. Це я придумав цю назву. Я думаю, колись завітаєте обов'язково з рок-гуртом до нашої студії, обов'язково ще зіграєте. Без питань. Угу. Ви кличте, ми завжди приїдемо, зіграємо, що скажете. Ось, ну, це хобі, воно не приносить ніякої... Ну, воно якось допомагає в професії чи ні? Ну, це, окрім того, що організовуєте різноманітні заходи. Це навантаження. Розумієте, у нас у військових дуже велике навантаження на психічний, моральний стан. А хобі допомагає розвантажитись, абстрагіруватися на російській мові, так скажемо, і трохи відпочити від цієї рутини. Це дуже добре, коли є хобі у людини.
це дуже класно. Вона може не впасти в депресію, потім вона розвантажилася все. Угу. Далі працює. Не займаємось лише так одним чимось, а можна і знаходити для себе якийсь інший. Розкажіть, що у вас планується, можливо, в частині до Дня захисника України? І, можливо, що б ви хотіли сказати всім нашим глядачам, захисникам, своїм знайомим? Дивіться, у нас в частині то понятно, але у гарнізоні планується провести парад на Соборній площі, наскільки мені відомо. Зараз йде підготовка до параду, ми тренуємось на нашому плацу, ходити стройовою, там все остальне. Я вам так не скажу, в котрій годині він відбудеться, це буде додаткова інформація. Так, ну, так, я можна думаю, буде що знайти, знайти. Так. Там будуть усі частини нашої Миколаєва. Тому приходьте, подивіться, підтримуйте нас, ми будемо старатися, тому що я йду в коробці, ну, десь там буду. Десь там буду, будемо видивлятися. Так, якщо ви зможете, можете. Що б, можливо, побажали захисникам от, перед день свят? Ну, саме головне, напевне, миру. Тому що це всім, мабуть, війна так. Це дуже така негативна ситуація. Коли гинуть люди, наші побратими, це дуже-дуже прикро і дуже засмучує. Ось. Дуже було б непогано, якщо був би мир і не було б кровопролиття. Це нас, саме головне, я так вважаю. І якщо вже, як ми говорили з самого початку, да, щоб кожна людина почувала себе, була патріотом. Це саме найголовніше. Хочу сказати миколаївцям, мабуть, саме найголовніше – це ще здоров'я. Тобто ви знаєте, да, що здоров'я – це найголовніше. Буде здоров'я – буде все. Дякую вам за таку позицію, взагалі, за те, що так розказуєте. Взагалі, чесно, я думаю, наші миколаївці також сьогодні зранку задумались над тим, що ви сказали. І взагалі дякую за службу, за те, що захищаєте також Україну, тому що знаю, що всі важливі. Так, і надихайте. Максим Стромило, заступник командира авіаційної ескадрилі, та Яна Даті, заступниця командира роти охорони, були сьогодні у нас в гостях. Дякую вам.